Страшні автобуси з їдкими вихлопними газами забруднюють атмосферу міста і шкодять здоров'ю людей. Незважаючи на усі вимоги, які ставить місто до транспорту, що курсує Луцьком, продовжує здійснювати перевезення маршрут номер 107, що абсолютно їм не відповідає. Що стосовно цього думають наші люди і як реагує влада на такі порушення, з'ясовували наші журналісти. Місто виставляє доволі високі вимоги до транспорту, який ним курсує. Проте, як ми бачимо, не всі їм відповідають. Маршрут номер 107 їде через усе місто на автостанцію номер 2. Всі мешканці змушені дихати тим вихлопним газом, який, до слова, шкодить їхньому здоров'ю. Зараз знаходимось на автостанції номер 2 у місті Луцьку і хочемо поспілкуватися з водіями маршруту номер 107, який курсує на Ківерці, стосовно стану їхніх машин. Водії, коли побачили журналістів, почали не лише ховатися, а й задумалися, чи підходити їм до автобусів. Коли вони чули запитання про стан їх машин, то у відповідь лунала всього одна фраза: «У нас все добре, машина в хорошому стані». Проте неозброєним оком можна побачити, що стан деяких автобусів просто жахливий. Як ми можемо побачити, стан, в якому перебуває транспортний засіб, не дуже такий хороший. Все проіржавило наскрізь. Ми хотіли поспілкуватися з перевізниками, проте в автобусах про них немає жодної інформації. Натомість на дошці оголошень, де вона має бути розміщена, є повідомлення «Шукаємо водія на роботу». Самі ж пасажири невдоволені станом і умовами автобусів. Умови. От сьогодні їхала, то мене вразило те, що самі сидіння грязні, от реально грязні. Умови не найкращі. Людей багато штовхаються, а навіть якщо це стояче місце, щоб потриматись за сидіння, то воно грязне. Багато людей не погодилося говорити на камеру. Проте поза неї зауважували, що дискомфорт приносить і те, що у маршрутках нема валідаторів, і оплату доводиться здійснювати готівкою. До слова, побували ми не лише на Луцькій автостанції номер 2, а й в Гіркій Полонці, де є ще одна кінцева зупинка 107-ї. Місцеві мешканці розповідають, що мало того, що умови в багатьох маршрутках жахливі, то вони ще й дуже рідко їздять, до того ж не за графіком. Ці брудні маршрутки, звичайно, бо якщо піднімати ціну на проїзд, то це, звичайно, піднімається. Але обслуговування самих маршруток, тобто чистота, заміна якихось там запчастин, дуже часто буває таке, що він розвертається до нас, приїжджає і каже: маршрутка поламалась, навіть людей не може забрати з Гіркої Полонки. Водій цієї маршрутки не дуже радий був нас бачити. Відповідав на наші питання також без особливого ентузіазму. Скажіть, а ваша маршрутка відповідає всім нормам, які поставила міська рада, щоб їздити по місту, щоб мати дозвіл взагалі, в принципі? А при чому тут місто, по Ківерці? Ну то Ківерці, але ж ви їдете територією міста взагалі? А що, які норми нас не влаштовують? Ну, от, до це прикладу, огляд є, ще вам які документи. Ну, от, до прикладу, всі документи є, карта маршрута є. Питання ще яке. Аби з'ясувати, чому автобусний рейс 107 їздить і забруднює вулиці, ми намагалися зв'язати з департаментом інфраструктури та транспорту Волинської облдержадміністрації. Проте спочатку на наші телефонні дзвінки не відповідали, потім, коли взяли слухавку і почули, що телефонують з телебачення, то в них різко з'явились якісь термінові справи. Добрий день. Добрий день. Пані Тетяна? Так. Да. Це вам телефонують з Аверса, ми з вами якось розмовляли. Я б вас ще раз хотіла дуже попросити. Якщо... Я, вибачте, зараз не можу розмовляти. Вибачте. А коли зможете? Наразі ця ситуація лишається без логічної розв'язки. Ми все ж таки намагатимемося почути позицію відповідних органів і маємо надію, що проблему буде вирішено. Анна Громик, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.